Тягнемо вперед. Оп, вистрибнуло. Бачите? Оце навіщо? Хто знає. Що цим сверлом робити? Єдине, знову ж таки, питання у мене виникло, а як оцим користуватися? Так, для об'єктивного контролю ДСП і дерев'яшка. Мені стало цікаво, я спробую утримати. Works така штука, якої багато не буває. І так, вітаю, друзі. Давайте. Нарешті покажу вам, що я купив. Давно лежить, не було часу на огляд. Значить, Works, моделька у нас WX242. Ось такий набірчик. Коробочку нарешті можна прибрати і дістати самі відкруточки. А верніше відкрутку з насадками. Цю покажу теж, не забувайте. Значить, що ми маємо? Ми маємо доволі міцну, гарно лежить в руках, можна так, можна так. Ну, коротше, така, можна цвяхи забивати. Коротенько, довго не буду. Вмикаємо, вперед, назад, підсвітка, все зрозуміло. Насадки. Насадки ми маємо ось такі. Оцей ряд це не стандарт, зараз поясню. Ну, а це стандартні бітки. Ну і перехідник на біти. Звісно, Type-C кабель, зарядочка. Да. Тут закрито заглушкою, тобто все цивільно. За весь час я зарядив її один раз, але небагато користувався. Ось, бачите, ця сюди. Ну і магнітний тримач, якщо що. Не стає. Але у нас є ось така. Ми беремо цю, вставляємо і тоді ці бітки вже гарно тримаються. Не хочу взятися. Коротше, сьогодні не мій день. Падає. Сюди всі, зрозуміло, стають. Без питань. Ось так не виймається. Треба вперед потягнути. І вона просто вистрибує сама. Ще раз. Тягнемо вперед. Оп, вистрибнуло. Бачите? Раз. І легко знімається. Зручно, практично. Єдине у мене питання. Оце навіщо? Хто знає. Що цим сверлом робити? Ну, але воно є. Не знаю, я поки ще не використовував. Не знаю, куди його. Так, ну. Ось цей набір багато хто показував. Можливо, більш це не цікаво. А тепер ось цей. WA1626.1. Відкриваємо цей набір. Купив, зразу скажу, тому що під акцію. Ось такий набірчик. Маємо більш дебелі, я б сказав би. Тут вони теж є частково в цьому наборі. Ось, бачите, але трошечки не всі. І маємо сверла. Плюс ось такі бітки. Єдине, знову ж таки, питання у мене виникло, а як оцим користуватися? Ну, окрім як шурупокрут ставити, тому що іншого, ну, я просто не уявляю. Оцей перехідничок, воно, бачите, ну ніяк. Теж, до речі, магнітний, бачите? Ніяк не стає. Це стандартні бітки. Тут зрозуміло. Буньк. Ось так. До речі, пластик доволі м'ягенький. Легко виймається, легко вставляється. Сюди, ну так само. Ну, воно стало, але ж це не стало, воно прокручується. Перехідник. Ну, знов ні. Тому єдине, що я собі розумію, це беремо шурупокрут, знімаємо насадочку і ставимо насадку. Але тоді питання, це ж Works, як я сюди повинен це ставити? Ну, хіба що, знову ж таки, це на шурупокрут розраховано. І перекинули, це магніт, якщо що, теж, ось бачите, перекинули і відповідно переставили. І працюєте. Ось єдине, я так розумію, що
Це тільки так. Ну і по суті цей магніт теоретично, я не пробував. Так, стає і на ці. Як бачите, я ще його не юзав спеціально для того, щоб показати вам в відео його. Ось такий наборчик. Знову ж таки, сверла, ну, як варіант, чому б ні. Повторюсь, що під акцію брав виключно із-за того, що мені оці бітки періодично треба, саме оцей комплект. Так, до речі, тут є, тут немає. І тут китайці не написали, що в комплекті. Ну, тоді я був не готовий до того, що китайці не напишуть. Вибачайте, секунду. Так ось, таскати весь з собою набір немає бажання, тому що я часто з шурупокрутом це працюю. Хоча ця відкрутка, вона потужна. Ось так, сподіваюся, це буде видно. Я зараз трошки світлом погуляю. Ну, ось цим це зрозуміло. Ну і можна цю покласти ось так. Тому цей набір зручний. Кинув умовно в кишеню. Хоча шурупокрутом в кишені не кинеш. Вернути. Але як є. До речі, ну, по суті, принцип схожий, бачите? Це не works, але в будь-якому випадку. І на рахунок самої відкруточки. Відкрутка має у нас, думаю, з чим взяти таким, щоб я пальцями тримав. Треба вернути на місце. Є. Відкрутка має у нас, вибачайте, щось я захрип, обмеження по силі. Раз, бачите, вона зупиняється. Тобто вона не крутить як звичайний шурупокрут. Якщо ми візьмемо шурупокрут, поставимо одиничку, то він далі лупить. Бачите тут? То ворс зупиняється. Раз і все. Двічка. Ну, двічку вже тримати складніше. Хоча ще тримаю. Трійка. Ще щось я можу там. Четвірка. А четвірка мені вже починає терти пальці. Все. Тут, до речі, бачите, воно прокручується. Так воно крутиться, а так воно прокручується. Ну, четвірку я вже не отримаю. Думаю, якийсь блокіратор би поставити, щоб вам показати, але не знаю який. Ну, коротше, треба брати, мабуть, якусь дощечку і брати шуруп. Давайте я так і зроблю, і я вам все продемонструю. Так, для об'єктивного контролю ДСП і дерев'яшка. Дерев'яшка, як бачите, мучена. Так, і, мабуть, для безпеки пальців рукавиця. Пальці шкода. Так, єдине, що ось сюди підібрати раз. Що немало важливо, бітка повинна тримати жорстко. Тут наче однакові. Ну, ця. О, ця краще сидить. Так, окей. Зараз будемо дивитися, коротенький і довгий, закрутить чи ні. І потім ці. Ну, ці на іншу бітку однозначно, тому що тут шліци інші, наче сюди. А цей. Довгих таких зараз немає під рукою, тому вибачайте. Поїхали без переходника. Він нам дарма зараз не треба. Ми будемо так брати зусилля. Давайте почнемо з дерева. Ну, я думаю, що в дерево воно зайде. І давайте десь на п'ятерочку, щоб об'єктивно було. Беру ось так, і щоб вам було видно. Ну,
рве просто, далі немає сенсу. Сусіда. Тик-тик-тик-тик-тик, треба було взяти спочатку. Є. Так, давайте. Пальці головне прибрати, бо це наскрізь може пройти. Ну, далі просто воно рве. Ну, давайте. Мені стало цікаво. Я спробую утримати. Все, о, спрацював захист. Все. Але, ну ви бачите, куди він заліз, так? Зрозуміли. Про дерево тут мови не йде на п'ятерочки. Дерево. Я не знаю. Яка це дерев'яшка, наскільки вона потужна. А ну. Ні, вона запаху вже немає, але схоже на сосну. Може помиляюсь. Люди, які працюють з деревом, напишіть, будь ласка, в коментарях, що це за дерев'яшка. Так, і... Що у нас тут? 20-ка? А ну давайте. Міряємо. Ні, 26. ДСПшка 26. Пробуємо. Так, я, мабуть, для початку зроблю, знаєте як? Приглушу музику. А то заорало щось. Щоб не тримати. Є. Крутимо? Крутимо. А, випав все одно. Ну, коротше. П'ятерка. Є, спрацював захист. Але майже закрутило до кінця. Все ж таки треба почати закручувати. Ось так, вибачайте, я почну. Бо незручно мені. Є, так, пішло. Криво трошки, але не принципово. А, я ж не забув. Головне не забудь, що там пальці мої. Все, теж працював захист. Ну що, давайте на 6. Ну, я починаю шліці зривати. Давайте на цьому, бо захист 7. Ну, коротше, не той ось так гвинт, який воно буде закручувати. Ви зрозуміли. Пробуй викрутити. Взагалі питань немає. Знову ж таки, це не для цього воно. Це для розбирання і збирання. Тобто по дереву працювати з ним не є зовсім правильно. Але, ну, вам, мабуть, цікаво. Тому я і пробую. Так, ці вже не латуні, це повинно тримати нормально. Інший отвір беру, звісно, зрозуміло. Показую. Ну, цей скрізь все зайде легко. Суть питання зрозуміла. На сімерки вона тупо його рве. Просто DSP-шку порвало, да і все. І я думаю, що і цей зайде. Теж в інший отвір. О, тут спрацював захист, оскільки у нас що? Вірно, різьба більш широка. А якщо ми максимум дамо... Ні, спрацьовує такий захист по перенавантаженню. Ну, це і добре. Я думаю, що якщо я візьму шурупокрут, вона зараз не порвати собі силіконку тут. Максималку. Ось. Ну, шурупокрут є шурупокрут. Тут питання, він для цього передбачається. Але тут у нас було що? На грані. А давайте, до речі, на одинички я викручу. Ні, на одинички не викручу. Ну, давайте хоча б четвірочку. Ну, тут пішло. Пішло, оскільки там вже тупо зірвано.
Ось такий цікавий набірчик з відкруткою, що саме немало важливо. Відкрутка дійсно зручна. Так, міцно сидить в руці. Єдине, звісно, у мене звичка вже випрацювалась. Це на шурупокрут, тобто тримати його ось так і тиснути. Ну і так зручніше, зрозуміло, речах. Але при бажанні тут можна зробити ось так. Тобто тримаєте і тиснете. Ну, тобто ось таким чином. Відповідно, теж нормально працює. Акумулятора, наскільки вистачить, я не знаю. Не тестував ще довго, тому що, повторюсь, я хотів зняти відео. Якщо що, у нас зарядочка. Ну і потужність, по суті. Раджу. Ось такий набірчик. Посилання на перший і другий буде в описі під відео. А наразі традиційно дякую за перегляд, вподобайку, підписки, коментарі. Слава Україні! І до зустрічі!